Народний фронт, звичайно, вважає і вимагає, щоб 50 мільярдів, які знаходяться на рахунках Януковича, були направлені на укріплення української обороноздатності. Ну, на мою думку, це як мінімум справедливо. А по-друге, у нас на фракції був голова уряду Володимир Борисович Гройсман, який нам зазначав, що це є необхідна складова щодо наповнення українського бюджету і виконання соціальних та обороноздатних завдань. І Володимир Борисович наполягав на тому, що цей законопроект має бути прийнятий. Тут головне, щоб цей законопроект був використаний виключно щодо коштів Януковича, щоб вони ці кошти йшли не на якісь спецфонди, де потім можуть виникнути питання щодо їх використання, а напряму до державного бюджету, де вони будуть наповнювати ті завдання, які передбачені державним бюджетом, а не якимись там спецфондами.